За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, близько 13-ї години армія РФ обстріляла Дніпровський район Херсона. Станом на 14-ту годину відомо про 4 поранених. Населені пункти правобережжя Херсонщини військові РФ обстрілювати почали зранку. Сьогодні зранку ворог близько 8:30 годин, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували населений пункт Золота Балка. Ворог скинув вибухівку на легковий автомобіль, в результаті чого чоловік 63-го року народження отримав легкі поранення. Зараз його життю та здоров'ю нічого не загрожує. Зранку сьогодні росіяни скинули 9 керованих бомб на Переславський район та 1 на Херсонський. Наслідки з'ясовуються, руйнування. Поки що повідомлень про постраждалих немає. О 5:30 під атаками армії РФ було селище Томина-Балка Білозерської громади. Внаслідок обстрілів пошкоджені житлові будинки, повідомляє у телеграмі обласна військова адміністрація. Минулої доби під російськими обстрілами був Херсон. У 2:40 армія РФ атакувала один з районів. Я була на дивані, дивилась телевізор. Все так мгновенно пройшло. Бах! Телевізор потух, провод перерубали, собаки затихли, все. Оце ж тут вилетіло в мене вікно, дивлюсь сусідів теж, що це таке. Забор завалило у них, оце був загорожений пропастіл. Дід Саша, той сусід в очках ходить, внук його світить, той самий, фонариком. Ну, коротше, труба газова шипить. 5:30 утра до мене поліція приїхала. Калітку заклинило, ключ вибило, я знутрі на ніч закриваю калітку. Кажу, я не можу хлопці відкрити. Я сусіду, я підпригнула на дивані, і у мене двері відкрились. Так я через 2 дома жив. Через дорогу і 2 дома, і 2 двохэтажних дома закривають. Віктор розповідає, як у помешкання залетів російський снаряд, який не розірвався. Він не розірвався. Оце воно пройшло, виходить, під фундамент і прямо в підвал залетіло. Під фундамент, і десь він там, він оце ж вивернув цю лестницю, бо вона була рівна, стояла отаку. А зараз вона як вивернута, то по його припущенням десь він там, мабуть, під нею застряв. Окрім обласного центру, била армія РФ минулої доби і по Комишанах, Садовому, Антонівці, Благовіщенському. Атакували російські військові населені пункти 5 територіальних громад Береславського району. Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населені пункти Тягінка та отрада Кам'янка. Окрім цього, із артилерії наніс удари по населеним пунктам Дучани, отрада Кам'янка та Монастирське. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Береслав, населені пункти Михайлівка та Червоний Маяк. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди мешканців. Також пошкоджень зазнали освітній заклад та будівля пекарні. Через російські обстріли минулої доби у населених пунктах правобережжя області є загибла та поранені, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Загинула жінка під завалами внаслідок нічного обстрілу. Ще 7 людей отримали поранення. В дуже важкому стані зараз чоловік, який поранений був внаслідок скиду вибухівки на одній із автозаправочних станцій. Пошкоджено внаслідок обстрілу 15 приватних будинків. Минулої доби підрозділи ДСНС ліквідували на правобережжі 6 пожеж, які виникли через російські обстріли, говорить речниця головного управління ДСНС Херсонщини Оксана Ульянова. Горіли житлові будинки, господарчі споруди, легковий автомобіль та екосистеми на загальній площі 8,28 гектара. Загалом минулої доби російські військові обстріляли 17 населених пунктів правобережжя області, розповів Олександр Толоконніков. Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Ігор Печенко. Суспільне новини. Херсон.